Привіт, мене звати Наталя Войтік. Я знаю дещо і сьогодні збираюся поділитися з вами. Цей урок української мови присвячений звукам, тож пропоную нам налаштуватися на одну хвилю. Звуки оточують нас скрізь, вони зливаються один з одним або навпаки відлунюють окремо і виразно. Якісь нам удається почути краще, інші майже не помічаємо. Звуки можна не чути, можна почути і переплутати, а можна легко впізнати. Саме це ми зараз і робитимемо. Повгадуємо звучання. Упізнали? Здається, комусь телефонують і потрібно взяти слухавку. А що це за звук? Коли ми чуємо, як сміються інші, то й самим хочеться усміхнутися, правда? Звуковий сигнал потяга важко із чимось переплутати. А якщо до цього? Так звучить співочий птах-зяблик, доволі поширений на території України. Ми прослухали різні звуки: Спів пташки, наприклад, це звук природи, шум вітру чи стукотіння крапель дощу теж. Вони природні, як і звуки, які створює людина: позіхання, чхання, хропіння чи сміх, який ми слухали разом. А от звуки потяга, що прибуває, чи телефона, який дзвонить і відволікає нас від уроку української, інші за своєю природою. Вони штучні, тобто лунають від створених людиною об'єктів. Наше мовлення це теж сукупність звуків, які відтворює людина. Від сміху, крику чи хропіння звуки мовлення відрізняються тим, що їх осмислено, свідомо вимовляє людина для того, щоб передати найрізноманітніші повідомлення. Наприклад, потяг подає сигнал, коли прибуває на платформу вокзалу. Прислухайтеся, як звучить слово вокзал. У ньому буква. К лунає дзвінко як Г вокзал. Або ми намагалися уявити, як шумить дощ, коли краплі стокотять по віконному склу. Після дощу на вулиці зазвичай вогко. Я повторю це слово. А ви зверніть, будь ласка, увагу, як звучить літера Г у ньому. Вогко. Г наближається у звучанні до глухого Х. Отже, звуки мовлення. Вимовляє людина, ми можемо чути і сприймати їх звучання. Звуки мовлення це конкретне звучання тих чи інших літер. А от звуки мови це вже явище, яке ми вивчатимемо під час уроків української. Це абстрактні одиниці мови, природу яких ми досліджуватимемо разом. У такому разі, звук це найменша неподільна одиниця мови, яка утворюється за допомогою мовленнєвого апарату людини. Саме завдяки звукам мови розрізняємо слова та форми слова. В українській мові є 38 звуків, 32 приголосних і 6 голосних. Наукою, яка вивчає звуки мови, є фонетика. На письмі звуки передають у квадратних дужках. Коли ми вимовляємо звук, то використовуємо для цього голос і шум. Тільки за допомогою голосу ми вимовляємо голосні звуки, тому вони мають таку назву. Голосні звуки української мови є звуками повного творення. Це означає, що ми вимовляємо їх повнозвучно не тільки під наголосом, а й у ненаголошеній позиції. Наприклад, у слові птах, спів якого ми слухали, голосний звук А є під наголосом, вимовляється чітко, не наближається у звучанні до жодного іншого звука. Ми слухали спів «зяблика», а якщо для прикладу взяти назву іншої пташки зозулі, то розуміємо, що голосні звуки можуть звучати із наближенням. У цьому слові ненаголошений голосний звук О наближається до У. У фонетичній транскрипції у квадратних дужках звук наближення ми позначаємо маленькою буквою. Не під наголосом голосний «е» може звучати наближено до «и». На початку уроку я пропонувала вам гадати мелодію дзвінка телефона. Так от, у слові телефон дві ненаголошені голосні Е, які звучать наближено до И. Звук И не під наголосом також може наближатися до Е. Скажімо, як у слові, сигнал. Сигнал потяга, наприклад, який ви одразу впізнали за звучанням. За допомогою голосу і шуму чи тільки шуму людина вимовляє приголосні звуки. Шум може поєднуватися з голосом невеликою мірою, і тоді творяться сонорні приголосні М -в -л -р «й». Всі ці приголосні є у словосполученні малий ворон, так ми можемо їх запам'ятати. Шум може переважати над голосом, і тоді чуються дзвінки приголосні. Б, Д, Дз, З, дж, ж, Г, Г. Запам'ятаймо ці приголосні за допомогою виразу буде гоже ґедзю в джазі. Гець це комаха. Не цікавилася тим, чи ґетзі люблять джазову музику, але тепер ми точно запам'ятаємо дзвінки приголосні. Приголосні можуть творитися лише за допомогою шуму. У такому випадку голосові зв'язки не залучені, і тоді виникають глухі приголосні. П, ф, ту, ц, су, ч, ш, к, х. Їх нам буде простіше запам'ятати у фразі «Киця хоче спати у шафі. Хто має котів, підтвердить, що це дуже життєва ситуація. Потренувати вимову голосних і приголосних звуків ви можете самостійно за допомогою диктофона. Потрібно лише взяти будь-який невеликий текст, уривок із художнього твору, який ви читаєте на уроках української чи світової літератури, інструкцію до пралки, рецепт приготування макаронів на звороті упаковки, або конспекти цього уроку, який розміщено під відео. Далі увімкнути диктофон і прочитати обраний фрагмент, старанно вимовляючи всі слова. Потім послухайте запис. Це дозволить зі сторони відчути, як звучать слова у вашому виконанні. А якщо не вдається записати звук на диктофон, можна просто читати в голосу присутності слухача чи слухачки. Хтось із ваших друзів, однокласників чи однокласниць, близьких людей може допомогти в цій справі. Звуки на письмі ми передаємо за допомогою графічних знаків букв. В українській мові буква може не мати звукового відтворення, як от м'який знак. Це буква, але не звук. З іншого боку, деякі букви можуть у певних позиціях позначати два звуки. Наприклад, буква Я у слові яблуко стоїть на самому початку і в цій позиції позначає два звуки й А. А от у назві пташки зяблик, спів якого ми слухали на початку уроку, Я стоїть після приголосного з, робить його м'яким приголосним і передає один звук. Також у цьому слові голосний не ненаголошений. Тобто на нього не потрапляє наголос. У такій позиції він за своїм звучанням наближається до «е». з більш детальною класифікацією та особливостями вживання голосних та приголосних звуків ви можете ознайомитися під час наступних уроків. А я на сам кінець запропоную вам ще одну коротку вправу: оберіть будь-яку приголосну букву. Наприклад, В. Придумайте і занотуйте або запам'ятайте слово, яке починається на цю літеру. Наприклад, слово восени. Далі придумайте ще одне слово на літеру В, яке буде пов'язаним зі словом восени. Наприклад, відбуваються. Не спиняйтеся, запропонуйте ще одне слово на В, яке пасуватиме до вже наявних. Хм, восени відбуваються всілякі, тобто різні. Так, тепер потрібно придумати, що ж відбувається всіляке восени. Хай будуть Видовища, тобто якісь вистави чи цікаві події, восени відбуваються всілякі видовища. Ми отримали ціле речення, де всі слова на ту саму букву В. Як і слово, все, яке означає, що сьогоднішнє наше заняття завершується. Після відео в цьому уроці ви знайдете конспект, який допоможе вам повторити вивчене сьогодні. А перевірити свої знання, ви зможете, виконавши тестові завдання. Бажаю всього найкращого, до зустрічі!